Ти хочеш вивчити іноземну мову та просто круто відпочити? Тоді Маркет мов для тебе. Приходь 27 липня до центру свого міста, де протягом дня на тебе чекатимуть кращі інноваційні методики навчання іноземним мовам, спікінг-клаби, квести, кінопокази та наймасовіший урок англійської мови у твоєму місті – лінгва-шоу. Організатори – Міністерство інформаційної політики України та наймасовіший освітній проєкт України «Lingua Skills». Більше інформації на сайті marketmov.info.